Алла прийшла оформити субсидію на неопалювальний період, отримавши у спадок квартиру, в яку й переїхала. Це однокімнатна квартира моєї мами, і треба ж за неї платити. От, і... А я на інвалідності, і вийшло, що без роботи. Каже, на консультації дізналася, що треба донести певні документи. Треба зібрати справки, от, код ідентифікаційний мого чоловіка. Треба, значить, взяти довідку, що дочка не проживала з нами на даний, за ці півроку. Вона ж навіть більше не проживала. Аби отримати пільги, потрібно подати заяву та декларацію про доходи, говорить начальниця сервісного центру Ірина Куємжи. Людина, якщо переїхала в зв'язку з воєнним станом і є внутрішньо переміщеною особою, вона за місцем свого проживання може оформити субсидію, надавши документи, що вона є внутрішньо переміщеною особою. А якщо вона надає нам договори, що вона винаймає житло, то вона має право на субсидію, якщо інший господар не оформляв на неї субсидію. Завдяки принципу екстериторіальності подати заяву можна в будь-якому сервісному центрі України, говорить Ірина Куємжи. Також звернутися можна через додаток «Дія», пошту або електронний портал. На даний момент пішла централізація по всій Україні, де попадаються справи з різних регіонів. Попадає люба область, яку ми можемо перевіряти. Якщо доходи перевищують розміри плати, то на даний момент житлова субсидія людині буде в житловій субсидії буде відмовлено. Органами пенсійного фонду в Миколаївській області прийнято майже 15 тисяч заяв на призначення або перерахунок субсидії. 12 тисяч цих заяв вже відпрацьовані. Є ще у нас відмови, це приблизно 18%. Більшість субсидій будуть перепризначені в автоматичному режимі, нагадує заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Ярошевич. Але є такі категорії осіб, яким обов'язково треба звернутися в будь-який зручний спосіб до органів Пенсійного фонду. Це особи в складі домогосподарства, яких є ВПО. Це ті особи, які орендують житло. Також особи, також домогосподарства, де зареєстрованих осіб є більше, ніж тих осіб, які мешкають, і ті субсидіанти, яким не було призначено субсидію в опалювальний період. Пільги призначатимуть і людям, в яких відсутні доходи в третьому та четвертому кварталах, які в цей період не менше місяця перебували в полоні, що підтверджується відповідними документами. Нагадаємо, з 1 жовтня 2022 року органи Пенсійного фонду виплачують субсидії, а з 1 грудня і призначають. Після передачі функцій на обліку знаходиться майже 55 тисяч отримувачів субсидій. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.